Також українська розвідка, саме пан Кирило Буданов, говорив про те, що до тимчасово окупованого Херсону окупанти звозять нещодавно мобілізованих росіян. Ви також про це щойно сказали. І нібито вони там готуються до вуличних боїв. Які шанси в російської армії, в російських цих чмобіків, тими силами, які є, і зважаючи на рівень підготовки ось цих щойно мобілізованих, втримати Херсонщину в окупації? Очевидно, що ті самі чмобики, вони навряд чи професійно навчені, які такі, що пройшли через бойове злагодження, тобто це не надто вправне військо, але тим не менш ключова їх перевага полягає в тому, що їх багато. Надто багато. 300 тисяч громадян Російської Федерації, які призвані офіційно в рамках часткової мобілізації, не зовсім ці цифри відповідають реальності. Скоріше за все, ця цифра може бути в реалі вдвічі більше, до півмільйона, навіть до 600 тисяч. Звичайно, що така купа вояків потребує відповідного забезпечення, отримання і зброї, і боєприпасів до цієї зброї, але тим не менш Російська Федерація йде на це, і зараз бойові порядки російської окупаційної армії, діючих не лише на південному фасі російсько-українського фронту, а й на інших ділянках фронту, значно посилено за рахунок тих самих чмобіків. Тому після того, як українська розвідка дізналась про те, що у великих кількостях переміщуються ті самі чмобіки на правий берег Дніпра, стало очевидно, що росіяни не планують накивати п'ятами з правого берега Дніпра, а планують проводити системну планомірну роботу щодо посилення оборонних позицій. Очевидно, що бої будуть тривати і далі, і ті заяви, які ми чули донедавна, що ось-ось звільненому Херсон від російських окупантів, вони не зовсім утотожнюються з тими реаліями, які зараз відбуваються на правому березі Дніпра. А там тривають запеклі бої, складні бої, і просування українських сил оборони відбувається лише на тих ділянках фронту, де Україна має перевагу, значну перевагу в артилерійських засобах ураження. Там нищаться усі тилові підрозділи російських окупаційних військ, там нищиться відповідна логістика, і там українські сили оборони мають можливість просуватися вперед. Коли станеться злам ситуації на цій ділянці фронту, очевидно, що він станеться лише тільки після того, як українські сили оборони дійдуть на ту відстань, що відділяє передові вогневі позиції українських гармашів від інженерної споруди Новокаховської ГЕС, відповідно мосту, який знаходиться там. Тільки но під вогневий артилерійський контроль буде взята гребля в районі Нової Каховки, тоді зразу усі поставки військово-технічних засобів для забезпечення дій російських окупантів будуть або сповільно, або повністю перекриті, і відповідно, не маючи ресурсів, не маючи резервів, російські окупанти будуть змушені або здаватися в полон, або тікати через Дніпро відповідно справа на лівий берег. На вашу думку, чи вдасться Росія до підриву Каховської ГЕС? Очевидно, що тут зараз вона це робити не буде, адже забезпечувати 30-тисячне групування військ потрібно це робити щодоби, що фактично щогодини. У разі руйнування греблі Нової Каховки всі мости, які будуть і понтонно-мостові переправи, які знаходяться нижче по течії Дніпра, будуть змити потоком води. Відповідно, ті самі 30 тисяч російських вояків опиняться в повному оточенні. А от після відходу основних сил та засобів з правого берега Дніпра до таких провокацій російська окупаційна армія може вдатися. До речі, затвердженням генерала Буданова, очільника української розвідки, вважається, що у разі, якщо гребля буде підірвана, то це щонайменше на 2 тижні сповільнить темп просування українських сил оборони в рамках контрнаступу. Але знову ж таки, нам своє робити. Певен, що український генеральний штаб опрацьовує різні варіанти розвитку ситуації, в тому числі і проведення певних контрдій, які в перспективі завадять реалізації путінської армії таких злочинних дій, фактично дії, які спрямовані на створення техногенної катастрофи регіонального масштабу. Тому думаю, що ті самі плани путінської армії, вони будуть так само зруйновані, як і інші плани, які, починаючи із лютого цього року, Путін намагався зреалізувати, але часто-густо всі ці плани путінської армії перетворюється на попіл, тому що є спротив українського війська і є підтримка дій українського війська з боку українського